Село Велика Медвідка Красилівського району тепер у цьому дворі тільки згарище, а ще вчора був звичайний сільський будинок. Пожежа виникла вночі та охопила всю будівлю. Рятувальникам лишилося тільки ліквідувати загоряння. Пожежею було охоплено повністю будинок, шиферне покриття і стеля впала. По ліквідації пожежі на місці пожежі було виявлено тіла двох загиблих. Тіла були виявлені на веранді під завалами шиферного покриття даху. Загиблі – подружня пара, що мешкала у цьому будинку. 64-річна жінка та її 56-річний чоловік. Цих людей у селі називають неблагонадійними і не дарма. Дана сім'я зловживала спиртними напоями. Вони на зауваження не реагували. Він схилявся до того, що він хворів. Вірусний гепатит в нього, і він казав, що як я вип'ю, мені легше стає. Причина загоряння типова – це необережне поводження з вогнем, а саме паління у ліжку. Світлана Русіна для інформаційного випуску.